без спецконфіскації приймати цей бюджет. Це приймати бюджет з діркою 40 мільярдів мінімум. Як можна бюджет приймати? Там в проєкті бюджету 40 мільярдів спецконфіскації в спеціальному фонді. Нам тоді треба зменшувати на комітеті на 40 мільярдів видатки державного бюджету і приймати закон державний бюджет без спецконфіскації і без 40 мільярдів видатків. Спецконфіскація – це спеціальний фонд бюджету. А спеціальний фонд бюджету – це інноваційні і інвестиції, в тому числі інвестиції в оборонні замовлення. Тому ми кажемо, треба проголосувати нашу ініціативу із Народного фронту із законом про спецконфіскацію. Це вже не наша ініціатива, це вже урядова ініціатива. Народ так недооцінює закону про спецконфіскацію. Та не проти ми, давайте не розглядати спецконфіскацію. Хочете подарувати гроші Януковичу – даруйте. Але тоді виріште 40 мільярдів із видаткової частини.